потому что это графитовая пыль, которая может подниматься воздушными потоками. Ну, это локальная радиационная авария. Привезли неофіційно сміття, яке з інших будівництв списується. Нам приїхав матеріал наполовину з камінням, злежений. Ви повністю довіряєте компанії, яка робила? Тобто не може такого бути, що ця компанія, наприклад, не дай Бог обанкротиться, і тоді хто буде до 23-го року производити ці роботи? З цієї компанії я раніше не працював. Понимаете, это уже не строительный конструкт, это твердые радиоактивные отходы. Усім привіт, мене звати Ася Шевченко. Декілька тижнів тому ми оприлюднили розслідування про те, як ДСП «Чорнобильська АЕС» розіграла тендер на демонтаж нестабільних конструкцій над четвертим реактором. Так-так, це саме той реактор, який рвонув. Ми з'ясували, що роботи з демонтажу складні, небезпечні і несуть дуже великі ризики. По-перше, третій і четвертий реактори – це дубль-блоки. На третьому реакторі зберігаються радіоактивні відходи у вигляді графітової кладки. Тобто будь-які необачні роботи на четвертому реакторі можуть призвести до радіоактивного викиду на третьому. По-друге, як поведе себе тисячотонний дах четвертого саркофагу? Невідомо. Якщо він впаде, він може пробити обшивку нового безпечного конфаймента. Ну і по-третє, ну демонтують там небезпечні конструкції. А далі? Куди їх далі дівати? Ну не в землю ж їх заховувати. Територію нашої держави треба зробити небезпечною. Щоправда, на самій станції запевняють. Є куди дівати, є місця для сховища. Щоправда, якось відверто дивно це звучить, тому що тільки зараз в світі проводять дослідження щодо того, куди дівати радіоактивні тверді речовини. А в Україні вже все знають і все вміють. Щоправда, тоді нас більше за все здивувало не те, які небезпечні це роботи, а хто ж таки виграв тендер на їх виконання. А виграла їх компанія БК «Укрбуд Монтаж» з орбіти «Укрбуду». Тобто опальна компанія, яка знаходиться в епіцентрі декількох скандалів, яка не виплачує заробітні плати, яка зупиняє будівництво, об'єкти якої викуповують інші компанії, яка знаходиться в судах, як в Шовках, та ще й має офшор в Белізі. І ось ця компанія, на думку ДСП «Чорнобильська АЕС», гідна виконувати надскладні роботи з демонтажу. До речі, екс-директор «Укрбуду» Максим Микитась запевняє, що наразі він не має жодного стосунку до «Укрбуду». Подивимося це відео разом. Я не маю стосунку взагалі до «Укрбуду». Я про це заявив вже. І декілька разів я вже про це заявляю. Жодного стосунку до мосту і до «Укрбуду» не маю. Десь ми це вже чули, правда? Не шалю, нікого не трогаю, починяю примус. А, ось де. Ну, це класика. Та як буває часто, після розслідування залишається ще доволі багато запитань. В нас залишилось теж багато запитань. По-перше, чи є у БК «Укрбудмонтаж» такі фахівці, які би виконали надскладний демонтаж? По-друге, з якими компаніями частіше за все розігрує тендери БК «Укрбудмонтаж»? Ну і чому? На щастя, ще не перерахували гроші на виконання тендерних робіт. На перше питання ми вже маємо відповідь. Ні, БК «Укрбудмонтаж» не має таких фахівців. Ось перед вами на екрані список співробітників БК «Укрбудмонтаж». Тут приблизно 30 позицій. Майстри, інженери-будівельники, арматурники, електрослюсарі тощо. Мабуть, саме тому компанія вирішила залучити до виконання робіт ще й інших підрядників, з-поміж яких Держпідприємство «Науково-технічний центр з дезактивації та комплексного поводження з радіоактивними речовинами» та ТОВ «ЮТЕМ БК». Компанія, до речі, пов'язана з «ЮТЕМ Інженіринг», а отже і з «Укрбудом». Наголошую, до весни цього року засновником компанії БК «Укрбудмонтаж» була Наталія Микитась. Ні, це не Теска Микитася. Це його дружина. Доволі часто компанія БК «Укрбудмонтаж» бере участь в тендерах з такими компаніями, як «ЮТЕМ Інженіринг»,
«Укртрансбут» та «Укренергомонтаж». Всі ці компанії з орбіти інтересів Максима Микитася та корпорації «Укрбут» в одній із закупівель БК «Укрбутмонтаж» та «Укренергомонтаж» не посоромились вказати один і той самий номер телефону. Ну а тендер на демонтаж розігрався взагалі між двома компаніями – БК «Укрбутмонтаж» та «UTEM Engineering». І, як стверджує наш аналітик із держзакупівель, тендер взагалі відбувся з багатьма порушеннями, з-поміж яких відверто дискримінаційні вимоги та згода між учасниками. Порушення, до речі, побачили не тільки наші аналітики, а й в Державній аудиторській службі. Щоправда, ДСП «Чорнобильська АЕС» на це чомусь образилась і подала на них до суду. А БК «Укрбутмонтаж» на судових справах знається, бо судиться із Антимонопольним комітетом, із Міністерством оборони, із податковою. І все це зовсім не завадило їй виграти багатомільярдний тендер. Утім, заважає отримати виграні гроші. Ну, откуда же йому валюту взяти? Ти та брось! Та суди рано чи пізно закінчаться. І будь-якої миті 2 мільярди гривень можуть уплисти у сумнівному напрямку. Також дуже хвилювало питання, чому ж Держпраці ніяк не реагує на кількість нелегалів у компанії «Укрбут». А відповідь, як виявилось, лежить на поверхні. Ми проаналізували зв'язки «Укрбуду» через бенефіціарів та виплати коштів. Компанія «Укрбутмонтаж» мала фінансові розрахунки з головним держінспектором головного управління Держпраці у Київській області Миколою Колесником. Случайність? Совпадіння? Не думаю. І я не думаю, що це співпадіння. Ось така зайнятна аналітика. Звісно, розслідування мало певний резонанс, і після його оприлюднення почали писати певні коментарі. Один з моїх улюблених я вам зараз прочитаю. Якщо це наїзд на Микитася, до чого ж тоді тулити сюди саркофаг? До речі, журналісти майже як завжди долучають незрозуміло слабких експертів у лапках. Я прочитала цей коментар, і у мене в голові наче якийсь вибух відбувся. Наприклад, як на цьому відео. Шановні, це не напад на Микитася, це спроба відкрити очі. Людина, ймовірно, вивела в офшор гроші, а вам це як божа роса. Бідний чоловік, он цілий день починає примуса. Он проголодався. До речі, за нашою інсайдерською інформацією, нелегальне вивезення лісу, про яке ми розповідали ще багато років тому в розслідуванні, раптово припинилося. Одразу після того, як арештували Максима Микитася. Ну, можливо, просто співпадіння. Ну, а якщо серйозно, розслідування триває. Якщо у вас є якісь факти корупції у зоні відчуження, телефонуйте на гарячу лінію «Стоп корупції». Ми лише разом ми зможемо побороти цього спрута.